Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, і зламаний квіти. Все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя мій загублений світ. Стать над тобою і кликнуть тобою, злою мару, що тебе забирає, взяти тебе в бою чи вмерти з тобою. З нами хай щастя і горе вмирає.